Вітаю, це програма «Серед тижня» на телеканалі «Новий Чернігів». Сьогодні будемо говорити про субсидії, власне, про зміни, які відбулися в цій процедурі. І гість нашої студії сьогодні – це директор департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Олег Русін. Вітаю, шановні телеглядачі. Олеже Володимировичу, взагалі про субсидії. Скільки в нас сьогодні людей її отримує? І яка середня цифра, тобто скільки це в грошовому еквіваленті? Я хотів би повідомити наших шановних телеглядачів, що по результатам роботи за опалювальний період 2015-2016 року взагалі, і взагалі після змін, які відбулись суттєві з 1 травня 2015 року взагалі в порядку призначення житлових субсидій, до органів соціального захисту населення в межах Чернігівської області звернулось близько 260 тисяч домогосподарств, тобто 260 тисяч осіб за призначенням житлових субсидій. По результатам роботи за 2015 рік житловою субсидією скористались в області більше 200 тисяч осіб, тобто 209, якщо так будуть більш точними. Багато чи це мало? Я хотів би повідомити, що в області загалом близько 505 тисяч домогосподарств, тобто практично більше половини домогосподарств звернулись за призначенням житлової субсидії і практично майже всі з них, скажімо, скористалися цією можливістю. Ну, були моменти, коли відповідно до доходів чи інших показників неможливо було призначити субсидію, а загалом то переважна чисельність призначена. Що стосується цифр, то я хотів би сказати, що на ці цілі, загалом для забезпечення програми житлових субсидій, на 2015 рік урядом було виділено для Чернігівської області сума більше 710 мільйонів гривень, яка використана на ці цілі, якщо бути точним, 710 мільйонів 910 тисяч гривень. На забезпечення програми житлових субсидій на 2016 рік для Чернігівської області виділена сума в межах 1 мільярд 284 мільйона і 90 тисяч. Тобто ми бачимо, що більше ніж на 500 мільйонів сума додана, саме для того, щоб враховано те, що буде зростати вартість житлово-комунальних послуг. І урядом визначено, що призначення житлової субсидії – це одне із пріоритетних напрямків роботи взагалі органів соціального захисту населення і безпосередньо уряду України для того, щоб захистити тих, хто має на це право, громадян, від здорожчання вартості житлово-комунальних послуг. Бо житлова субсидія – це є саме програма, яка розрахована для того, щоб захистити споживача від здорожчання вартості житлово-комунальних послуг. Які зміни все ж таки відбулися от в наданні, оформленні субсидії, основні такі, які варто знати громадянам? Ну, я хотів би трошки так, знаєте, обзорно сказати, що, по-перше, програма житлових субсидій діє в Україні вже 21 рік, фактично з 1995 року. Програма житлових субсидій працює. Найбільш суттєвих змін, вона, скажімо, внесена зміни з 1 травня 2015 року, коли саме головне суттєво спрощений порядок звернення громадянина за до органів соціального захисту населення для призначення житлової субсидії. Ми знаємо, що практично з травня лише два документи громадянин подає, це заяву і декларацію, і безпосередньо органи соціального захисту населення проводять розрахунки і призначають житлову субсидію. В 2016 році, враховуючи, скажімо, досвід попередніх років, також внесено ряд змін в порядок призначення житлових субсидій, про які я безпосередньо і хотів би повідомити наших шановних телеглядачів під час сьогоднішньої, як кажуть, програми. Перша, значить, і суттєва зміна. На сьогоднішній день при призначенні субсидії громадянин має визначитись, тобто ті громадяни, які мали право на пільгу в минулому році, вони могли користуватися і пільгою, і програмою житлових субсидій. З травня 2016 року внесено зміни до постанови 848, і громадянин має визначитись, чим він буде користуватися, чи пільгою, чи субсидією. Тобто фактично, якщо громадянин користувався житловою субсидією, то пільга йому при нарахуванні
вартості послуг не враховуються. Будь ласка, визначайтесь, звертайтесь до органів соціального захисту населення, чи пільга, чи субсидія. Такий порядок з 1 травня 2016 року. Це треба заяву написати у вас, так? Да, безпосередньо треба звернутися і відмовитись від нарахування пільги, тоді можна користуватися програмою житлових субсидій. А якщо людина, наприклад, не прийшла, її автоматично оберуть або пільгову субсидію? Ну, на сьогоднішній день органи соціального захисту населення стараються зв'язатися з громадянами, викликають їх і безпосередньо вже з платіжних доручень, які люди отримають, коли вони бачать, що виплата по пільзі припинена чи ще щось, то безпосередньо треба звернутися до органів соціального захисту населення за місцем, як кажуть, отримання житлової субсидії, тобто за місцем фактичного проживання. Що ще змінено? Для тих громадян, які отримують житлову субсидію в натуральній формі, тобто в грошовій формі, це так звана субсидія на тверде паливо, скраплений газ, порядок призначення передбачає особисте звернення перед призначенням громадянину житлової субсидії. Такі зміни відбулись з 1 травня 2016 року, тобто, знову ж таки, ті люди, які користуються, я хотів би підкреслити, виключно субсидією на тверде паливо, скраплений газ, їм необхідно для подальшого призначення житлової субсидії підійти в органи соціального захисту населення для того, щоб, скажімо, внести уточнення в свої документи. Ті громадяни, які користуються житловими субсидіями, тобто на опалення житла, на газ, на воду, я підкреслюю, їм, тим, кому призначена житлова субсидія, тим громадянам нема потреби звертатися до органів соціального захисту населення, якщо в період між призначенням і сьогоднішнім днем, як кажуть, не відбулись суттєві зміни. А саме, тобто не змінена кількість послуг, які громадянин отримує, не змінена склад сім'ї, на яку розраховувала житлова субсидія, суттєво не змінена, скажімо, доходи, види доходів, які громадянин отримував, то таким громадянам нема потреби звертатися до органів соціального захисту населення. Органи соціального захисту населення самостійно проведуть перерахунок і перепризначення субсидій на наступний період, як це і передбачає чинне законодавство. Я хотів би сказати, що на сьогоднішній день органами соціального захисту населення для 64 тисяч таких громадян, це в межах області цифри, проводиться автоматичний перерахунок, і станом на сьогоднішній день більше майже 60% від цього чисельності громадян вже проведено перерахунок і перепризначення житлових субсидій. Що ще змінено в порядку житлових субсидій? Я хотів би сказати, що з травня 2016 року для тих мешканців, які живуть в будинках, в яких створене об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, ОСББ так звані, то з травня 2016 року громадяни до переліку послуг, на які призначається житлова субсидія, можуть включати послугу з обслуговування житлових будинків. Механізм нарахування трошки ще доопрацьовується, тобто урядом вже передбачена можливість призначення субсидій на цю послугу, але порядок розрахунку розробляється на сьогоднішній день відповідним відомством, і до 7-го місяця, до 1-7, він має бути прийнятий і застосовуватись уже фактично. Як це технічно зробити? Хто має звертатись від ОСББ за цією субсидією? Голова? Від ОСББ громадянин звертається відповідно на своє житло. А, тобто на окремо своє житло, да, так? Да, да. Не просто, на що, весь будинок. Просто що серед надавачів послуг вже буде, як кажуть, обраховуватись і об'єднання, безпосередньо голова об'єднання співвласників багатоквартирного житла. Ну, я ж скажу, що порядок буде ще розроблений відповідним відомством, тому якісь деталі ще можуть бути додатково прописані. На сьогоднішній день я ще не готов коментувати, як кажуть, як воно буде вже остаточно. Але в законодавстві вже передбачена можливість нарахування субсидій на такий вид послуги. А от ж як щодо тих, хто винаймає житло, вони теж мають право на субсидію? Да, ті, хто винаймає житло, на сьогоднішній день ті громадяни, які винаймають житло, мають нотаріально завірений договір оренди житла, на них також призначається субсидія, при цьому нема потреби змінювати, як кажуть, особисті рахунки.
отримувача послуги, тобто громадянин, який винаймає житло, звертається з цим договором до органів соціального захисту населення, і на це житло призначається йому субсидія. При цьому я хотів би повідомити шановних громадян наших про те, що урядом, знову ж таки, змінено порядок, внесено зміни в постанову, і на сьогоднішній день є можливість призначати житлову субсидію на фактичну кількість проживаючих осіб. Про що це йдеться мова? Якщо винаймають житло, і там проживає людей більше, ніж призначена, скажімо, субсидія, а ми розуміємо, що субсидія розраховується згідно соціальних норм на кожного проживаючого в даному будинку, то за рішенням комісії, яка створена при органі місцевого самоврядування, є можливість нараховувати житлову субсидію на фактичну кількість проживаючих осіб, а не тільки на ту особу, яка винаймає житло, на яку заключений договір оренди. Так що це також дає можливість для наших громадян користуватися більш, скажімо, суттєво програмою житлових субсидій. Які ще зміни? З 1 травня 2016 року громадянин, який звертається до органів соціального захисту населення, має можливість звернутися, а кількість документів не змінена, як і раніше залишається заява і декларація, то заяву і декларацію громадянин може подавати в електронній формі. Це таке, скажімо, такі, знову такі зміни вже з під впливом часу ми бачимо, да, що найбільш застосовуються електронні технології, то громадянин може подавати заяву і декларацію в електронній формі через електронні мережі, але є одна умова, що в даному випадку має застосовуватися електронний підпис громадянина, бо наявність особистого підпису на сьогоднішній день в заяві і декларації – це є обов'язковою умовою для прийняття документів для розрахунку житлових субсидій. Тому, якщо хтось, не маючи електронного підпису, направляє в електронному вигляді до органів соціального захисту населення заяву і декларацію, необхідно підійти в органи соцзахисту для того, щоб поставити вже потім в прийнятій заяві декларації безпосередньо власний підпис. Така умова є. Скажіть, а багато людей на сьогодні вже звернулося в такій формі електронній? Ну, це новшество тільки з травня місяця. Ми на сьогоднішній день доводимо до громадян таку можливість подання. Аналізу ще, як кажуть, не зроблено. Я думаю, що в перспективі ми проаналізуємо цю, як кажуть, наскільки люди скористались даною можливістю. Я хотів би про що ще повідомити наших громадян, що на сьогоднішній день в порядку призначення житлових субсидій трошки змінена розрахунки тих сум, які враховуються в дохід громадянину для призначення житлових субсидій. Кого це, скажімо, стосується? Ну, по-перше, ми знаємо, що відповідно до порядку з 1 травня 2015 року громадянин для звернення за житловою субсидією міг скористатися наданням довідки про доходи за останні 3 місяці. На сьогоднішній день такий порядок відмінено, і для розрахунку доходів береться база попередній рік, скажімо, обраховуються повні доходи за повний рік. Такі зміни, як кажуть, внесені. Також внесені зміни для розрахунку доходів на приватних підприємців. Торкнулося це питання. Ми знаємо, що для приватних підприємців, які там знаходяться на спрощеній системі оподаткування, тобто перша, друга, третя категорія підприємців, їм обраховувався дохід на рівні 1, 2 і 3 мінімумів доходів громадян для працездатних громадян. На сьогоднішній день внесено зміни і для підприємців першої категорії при обрахунку їхніх доходів рахується сума еквівалентна двом мінімальним доходам, визначеним для працездатних громадян. Я хотів би нагадати, що з травня 2016 року ця сума складає 1450 гривень. Тобто громадянин, який є приватним підприємством на спрощеній системі опадкування
і належить до першої категорії, дохід йому буде визначатися на рівні 2900 гривень. Для підприємців другої категорії на рівні 3 мінімумів для працездатних громадян, для підприємців третьої категорії на рівні 4 мінімумів для визначених для працездатних громадян. Такий порядок внесення зміни, і такі тепер доходи будуть розраховуватися. А ще питання щодо контролю. Посилився контроль, так, за тими громадянами, які отримують субсидію? Про це детальніше розкажіть, що мається на увазі? Я хотів би на сьогоднішній день повідомити громадян, що на сьогоднішній день внесеними змінами передбачена можливість соціальних інспекторів. Я хотів би зауважити, що це не кожен працівник органів соціального захисту населення, це лише соціальний інспектор, це є визначена категорія посад, які мають право проводити вибіркову перевірку. І якщо під час вибіркової перевірки буде з'ясовано, що громадянин при подачі заяви і декларації вніс якісь неправдиві дані, які могли вплинути на призначення житлових субсидій, чи вплинули, то для таких громадян призначена житлова субсидія буде зупинена і буде прийматися відповідне рішення щодо подальшого, як кажуть, нарахування. Така можливість передбачена на сьогоднішній день, бо є, чесно кажучи, непоодинокі факти, коли громадяни подають, як кажуть, не зовсім правдиві дані, м'яко кажучи, да? І потім виникають певні колізії з приводу цих питань. То на сьогоднішній день вже, скажімо, є така можливість перевіряти і приймати відповідне рішення. А якщо не пускають вашого працівника у квартиру, наприклад, ви звертаєтесь до суду чи як? Ну, я хочу сказати, що на сьогоднішній день соціальний інспектор, якщо людина користується соціальною виплатою, а субсидія – це є соціальна підтримка для громадянина, і він не пускає соціального інспектора, то, ну… Я б не радив не пускати. Да, є підстави припинити. То. Бо соціальний інспектор саме і є та особа, яка перевіряє правильність призначення соціальних виплат, цільове використання соціальних виплат. Тому я б не радив не пускати соціальних інспекторів до... якщо вони приходять з перевіркою. Навпаки, якщо людина чесна, добросовісна, як кажуть, звертається і... не намагається обдурити, як кажуть, когось. Державу. Да, ну, державу, зрозуміло, бо соціальний інспектор діє ж не від себе чи від соціального захисту. Він діє в межах повноважень, які надані йому державою. Тобто він діє від держави, то не треба просто намагатися когось дурити. Олеже Володимировичу, а ще до кого, стосовно кого змінені ці визначення щодо доходу, як оформлюються субсидії і так далі? Ну, я хотів би сказати, що при врахуванні доходу при призначенні житлової субсидії також змінено порядок для студентів, які, ну, тут визначаються дві категорії студентів, які проживають з батьками і які не проживають окремо від батьків і не отримують житлової субсидії. То для студентів, які проживають окремо від батьків при призначенні житлової субсидії, дохід підвищується до одного мінімуму для працездатних громадян. Не підвищується дохід до одного мінімуму для тих студентів, які проживають спільно з батьками і не отримують стипендії. І для військовослужбовців, призваних на строкову військову службу, це такий ж один із, скажімо, моментів підтримки військовослужбовців при призначенні житлової субсидії. Отакі переважно, як кажуть, зміни на сьогоднішній день, які враховуються, які починають застосовуватись і будуть діяти на найближчий період. Я вам дякую за цікаву розмову. Нашим телеглядачам нагадую, що сьогодні ми говорили про субсидії, власне, про зміни, які відбулися в цій процедурі. До наступної зустрічі.